Цьогоріч науково-педагогічні працівники педагогічного факультету Мукачівського державного університету прийняли знову активну участь у суто ProChem 2023. Відмінністю є те, що наша здобувачка другого магістерського рівня вищої освіти Макара Жанна вперше провела майстерку, яка отримала схвальні відгуки від всіх слухачів даного заходу. Говорячи про суто ProChem 2023, ми можемо з впевненістю зазначити, що це є унікальна можливість поєднання навчання, спілкування, ну і, звісно, відпочинку. Але ми, як викладачі Мукачівського державного університету, мали унікальну можливість бачити, спостерігати, підтримувати і насолоджуватися від цього процесу, зокрема за прекрасною майстеркою нашої здобувачки другого магістерського рівня спеціальності початкового освіти, яка спробувала себе в цій ролі і показала феєричну роботу, яка отримала чудові відгуки, схвальні оцінки, ну і, звісно, емоційне піднесення цілі. В свою чергу я хочу сказати, що очікування справді відповідали реальності. Суто ProChem – це завжди про синергію педагогів, це завжди про дружбу, підтримку і величезне натхнення. Також сьогодні я відкрила себе у новій ролі, ролі тренера. Дякую за підтримку своїм викладачам, учасникам суто ProChem і, звісно, пані Тетяні. Все було чудово і в мене внутрішнє відчуття, відчуття того, що я хочу ще. Тому суто про, чекаємо вас завжди. Третє, маю можливість відвідати це унікальний цей захід. Освіта, відпочинок – це все, що можна сказати про суто ProChem. Зустрілася з старими друзями, розширила знайомства із новими колегами, з якими буду підтримувати зв'язок і обмінюватися. Суто ProChem – це освітянська рада, освітянський відпочинок і освітянське зростання. На суто ProChem я перша. Маю багато позитивних емоцій, познайомилася з чудовими педагогинями. Щиро вдячна організаторам за таку чудову роботу. Суто – це завжди круто!